Я ліз, знаєш, коли я ліз? Не було сітки, я ліз просто по місту. Так от як бачу, так... Давай. Ти затуляєш мені краєвид. Я прикрашаю картину просто. Тараса не буває багато. Добро бут. It's good night. Літо, літо. Добре, що хоч снігу нема. А, в мене сьогодні перший день відпустки. Вже десь година, як перший день відпустки. Так, це ти вчив. Ти слон. Чим гірше ти поводишся на крещі, тим... Підозріліше. Ну, дивіться, як ти будеш нічого не запідозрював. Перші ночі. А ти з нами точно на лаперни не полізеш? Ні. Чого? Він хоче. Чого? Я там був. Ой. Що сказали, так? Що сказали? Ні, не знаю. Не кричали там жорстко. Та понятно, що спалило, ти що думав? Пливку. Я чи не впав. Ми раді вітати вас на нашому творчому вечорі. І завершимо ми цей вечір на... А секрет! А от не розкажемо вам, де ми його завершимо. Чекайте кінця відео. І то. І то. Та-дам! Тарам-тарам! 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 Що за паркур серед ночі? Роби задку. Там-там-та-там. Ооо, як у мене тінь пливе. Круто. Вау. Яка краса. Ні-ні, ми не сюди. Ну добре, ми пішли. О, роботу, я від сьогодні у відпустці. Ха-ха-ха-ха. Ніц геть чисто, ніц не видно. Ми зараз йдемо дуже дрімучим лісом до своєї мети. На відео, напевно, нічого не видно. Де? І що?
Нічого так. Там темно, ніч і взагалі. Не поводки. Не буду. Цю-цю-цю-цю-цю-цю-цю-цю. Ніч. Місяць. Вийде сонечко, зварю тобі борщик. Ну або коли там. Котра там на нашому студійному? П'ята. Це чарівно. Що у нас вже п'ята рівно? Де сонце? Час собі в голові ще запаморочилось. Тобі ще тут запаморочливий краєвид. Все. Ми не дочекалися сходу, ми насолодилися цим прекрасним краєвидом. І пора піти додому. Слишко. Біля скупровод. Давайте без екстриму. Кидай. Раз, два, три. Сальтуху. Ей-йо. Дивись, і все, бедула 6 ранку, і ми чекаємо маршрутки.